6 липня цього року на Рівненському полігоні під час навчань батареї 120-мм мінометів «Молот» трапилась страшна трагедія. Троє загиблих і 9 поранених. З метою повного всебічного розслідування парламентського контролю наш комітет уже проводив засідання, але воно не могло бути повністю об'єктивним, тому що не всі експертизи, не всі слідчі дії, не всі заключення були готові. Саме тому на середу першим питанням ми поставили питання, звіт Генеральної прокуратури, звіт експертів Міністерства юстиції та Міністерства оборони про розслідування трагедії, причини такої трагедії. Ми пам'ятаємо заяви тодішні, ми пам'ятаємо звинувачення. Наші воїни повинні вірити в свою зброю. Якщо там є проблеми з зброєю, ми повинні прийняти важкі, але об'єктивні рішення. Якщо це чергова службове недбальство, ми повинні дати відповідь суспільству і поставити крапки над «і». Я запрошую всіх депутатів, всіх журналістів максимально об'єктивно висвітлити засідання нашого комітету. Користуючись нагодою, також хотів би звернутися і до прем'єр-міністра, і до першого віце-прем'єра Кубіва. В рамках прийнятого нами закону про національну безпеку і оборону ми взяли на себе в законі зобов'язання про реформу військово-промислового комплексу, про створення балансів і більшої прозорості існування військово-промислового комплексу. І я хочу чітко почути від прем'єр-міністра і від першого віце-прем'єра, чи чекати нам закони від Кабінету міністрів, згідно закону про Кабінет міністрів, чи нам брати як парламенту на себе цю відповідальність і реформувати нашу галузь.